Інколи дечого краще не знати. Знаєте, з цього починається все цікаве. Голова Вищої ради правосуддя Григорій Усик за 11,5 місяців роботи у Вищій раді правосуддя отримав заробітну плату за 11,5 місяців. Візьміть калькулятори. 4 410 378 гривень. Тобто у середньому близько 384 тисяч гривень на місяць. 384 тисячі гривень на місяць. При цьому Григорій задекларував паралельне отримання пенсії. 251 тисяча 160 гривень. Тобто в середньому ще й пенсії 20 тисяч гривень на місяць. Тобто у пана Григорія, пану Григорію, держава платить більше 400 тисяч гривень на місяць. Чим таким заслуговує пан Григорій, я впевнений, що це хороша людина, таку зарплату, як він її відробляє, що таке він приносить державі на 10 тисяч євро на місяць, мені складно сказати. І це з наших кишень оплата йде. Це більше, ніж в середньому чиновники отримують по Європі, де ВВП на душу населення в 10 разів вище, ніж в Україні. В 10. Член, ви думаєте, це один такий? Ні. Член цієї ж Вищої ради правосуддя Оксана Кваша задекларувала отримання за півтора місяці 23-го року 447 870 гривень. Тобто у середньому майже 300 тисяч гривень на місяць. 300 тисяч гривень на місяць. Я поясню, щоб ви розуміли, що таке 300 тисяч гривень на місяць. Це 3 місяці і Toyota RAV4. 3 місяці і Toyota RAV4. Рік і непогана квартира в хорошому районі міста Києва з ремонтом. Це не... Далі, ви думаєте, їх двоє таких? Ні. Член Вищої ради правосуддя Алла Котелевець отримала 2 902 553 гривні зарплати, тобто у середньому 252 395 гривень на місяць. Якесь таке трошки дороге правосуддя. І це тільки троє людей, а їх тисячі. Тисячі. І при цьому ми на дрони назбирати не можемо. Це якийсь лютий треш. Телеграм і Ютуб, щоб ці профілю там доклали.